Традиційно після Великодня городяни відвідують місця поховань. Вже зараз на кладовищах людно, але ще більший потік очікується у неділю. На ці дні у місті розроблено окремий план транспортного сполучення. Більше ніж 20 кладбищ городських будуть обезпечені транспортом доповнительним. Схеми движений маршрутів будуть змінені направлені на цільову подачу. Именно на кладбище. Подвоз жителей города будет осуществляться автомобильным, автобусным транспортом, который работает на маршрутах общего пользования. У неділю на дороги міста вийде майже 500 одиниць автотранспорту. Рух до кладовищ розпочнеться о 8-й і завершиться о 16-й годині. Що стосується западного і центрального, самих больших кладбищ города, движення частного транспорту по кладбищу будет ограничено в связи с тем, что пассажирскому транспорту необходимы будут площадки для разворота и для организации высадки и посадки пассажиров в транспортные средства. Окремий план дій передбачено на випадок негоди. В зависимости от той ситуации, которая по погодным условиям сложится, будем ориентироваться, до каких точек будет организован подвоз. Тобто ми не можемо людей вивозити в грязь, висаджувати в грязь. З детальним розкладом руху автотранспорту у поминальний день можна ознайомитися на шпальтах газети «Червоний гірник» та на міських інтернет-сайтах. Іван Проводов, Олексій Правицький. Програма «Цей день».